Наш фонд займається дітьми, котрі є невиліковно хворими. Дітьми, котрі мають різноманітні генетичні захворювання, неврологічні захворювання, хвороби, котрих медицина ще не навчилася лікувати. І, власне, такими дітьми займається наш фонд. Ми допомагаємо родинам, щоб вони могли з тими дітьми собі спокійно жити. Підтримуємо ці родини, підтримуємо батьків, підтримуємо здорових діток, а також відвідуємо наших хворих діток і допомагаємо їм різноманітно. Також і медична опіка. Я кожного тижня виїжджаю в якусь родину, надаю їм консультації при потребі, заміна різноманітних трубок, призначене лікування, якщо є така потреба. Крім того, ми закуповуємо медичну апаратуру, якщо дітям потрібно, бо в нас є діти з хворобою СМА, це є синдром Верніка-Гофмана, це є дуже складне генетичне захворювання. Діти при такому захворюванні, це захворювання проявляється у дітей в ранньому віці. Вони перестають рухатися, перестають дихати, перестають ковтати. І їм потрібна така дуже інтенсивна допомога. За них дихає апарат штучної вентиляції легень. І вони годуються через назогастральні зонди, потребують, щоб відсановувати слиз з рота, відповідно, потребують, знову ж таки, високовартісної апаратури, котру ми цим родинам позичаємо, хочу так навіть сказати, тому що ми закуповуємо апаратуру, а коли дитина відходить, тоді батьки повертають цю апаратуру, і ми можемо використовувати для інших дітей цю медичну апаратуру, бо вона є дуже дороговартісною. Наприклад, апарат штучної вентиляції легень коштує від 30 до 60 тисяч гривень. І інша апаратура вже трошечки менше коштує, але вона також є дуже коштовною. А утримання такої дитини – це памперси, це розхідний матеріал, це зонди для санування, це харчування. Приблизно 15 тисяч гривень. Тільки для цього потрібно, щоб та дитина більш-менш комфортно себе почувала. Скільки таких дітей має фонд? Фонд на зараз час має таких 17 дітей. Це діти не тільки у Львові, а в цілій Львівській області. Ми доїжджаємо в різні села області. І це дуже важливо, і це цінують родини, оскільки до них доїхати складно, і їм також до медичних закладів доїхати складно, і тому вони можуть бути під нашою опікою вдома, і вони тішаться з того приводу, що можуть бути зі своїми дітками вдома і не мусять їхати в лікарню. Ми не беремо зараз більше цієї кількості дітей, оскільки на все потрібні кошти. А ми, якщо починаємо опікуватися дитиною, родиною, то опікуємося, поки дитина не відійде до неба. Опікуємося дитиною, а родинами опікуємося і далі. То ми не втрачаємо зв'язку з родинами, котрі втратили своїх дітей. Ми кожного року, хоча б раз в рік, зустрічаємося з ними. Сьогодні, власне, була така зустріч, була служба Божа за тих діток. І потім зустріч з батьками. І не тільки з батьками, але були також в нас присутні братики однієї з наших підопічних. Це також нас тішить, що батьки хочуть зустрічатися, що вони хочуть ділитися тим, що їх болить, але і ділитися тим, що вони пережили доброго і як вони зараз живуть. І хочуть ділитися тим з іншими людьми, не зациклились на своєму горі, на своїй якійсь ненависті до Бога, бо їм дав таку дитину, такий хрест, але вони, власне, є відкриті на інших людей. Це дуже важливо. Я є молода людина, хочу допомагати. Що мені робити? Куди звертатися? Можливо, які мої кроки?
І запрошую до нас, до фонду «Даймо надію». Волонтерів дуже-дуже-дуже потребуємо, бо, як я вже казала, нам потрібно просто, щоб тих дітей відвідували. Дітям потрібно почитати казку, розповісти щось, привезти їм якихось домашніх улюбленців, бо вони дуже хочуть, вони рідко виїжджають кудись, але хочуть, щоб з ними хтось був. Спілкування. Фонд «Даймо надію», який знаходиться на площі Катедральній. І також можна задзвонити до нас, завжди звернутися, і ми готові навчити, що робити в таких випадках, як спілкуватися з родиною, як спілкуватися з дітьми, бо це специфічні родини, специфічні діти. До них їх не можна жаліти, бо, власне, не йдеться про жаль, а йдеться про любов, яку ми можемо дати. Скільки таких дітей є, не знаю, в області, в Україні, можливо, маєте таку статистику? В області статистично паліативної опіки потребує кожного року нових 50-60 дітей. Я не кажу про тих, котрі вже є зараз. На зараз в Львівській області приблизно 120 дітей потребує нашої допомоги паліативної, госпісної допомоги. Це діти невиліковно хворі, як я вже казала, вони неможливо їх вилікувати, але їм треба допомогти жити гідно. Така госпісна допомога надається, крім фонду «Даймо надію», ще є якісь фонди, можливо, є державні якісь програми? В Західноукраїнському спеціалізованому медичному центрі є відділення госпісне, мобільний госпіс називається, і, власне, під їхньою опікою також є до 60 дітей. Вони також виїжджають до пацієнтів в район, щоб допомогти тим пацієнтам жити гідно і добре вдома.